Всім привіт! Мене звуть Андрій, це інтернет-магазин «Улій». Я зараз вам покажу такий ротор, який з'явився у нас на сайті. Це радіальний ротор для магазинної рамки. Зараз ми його поставимо в касетну поворотну 4-рамкову медогонку. Спочатку ми знімаємо оцю травишу за допомогою ключа на 10. Так, знімаємо траверси. Винімаємо ротор з кістками. І на його місце ставимо ротор радіальний. На 24 магазинні рамки. Тепер ставимо цю траверсу на місце. Тепер метогонка готова до роботи. Ви можете поставити сюди 24 магазинні рамки і відкачувати мед. Посилання на цей ротор буде під відео, а також на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, в якому ми викладаємо всі новинки нашого магазину.